Щойно вдарили морози, і на водоймах з'явилася перша крига. Рибалки вийшли на лід. Але він ще недостатньо міцний. І вже є перші жертви. Одна людина загинула, ще 10 вдалося врятувати. Це статистика ДСНС тільки з одного регіона – з Черкащини. Як уникнути біди? І що робити, коли провалилися під лід? Про правила, які рятують життя – наш матеріал. Нині товщина криги від 2 до 7 сантиметрів. Це настільки небезпечно, що навіть у профілактичні рейди рятувальники рушають у жилетах та на спецтранспорті. Нині на Дніпрі сильний вітер і мороз. Втім, охочих до риболовлі чимало. Терненька, пару коньків. Віталій хизується уловом, запевняє, до вибору місця на кризі ставиться відповідально. Клішню треба мати, щоб льод провіряти. На течію не ходить, бо там льод вимиває пісню. Якщо з першого разу пробивається, то лише вже туди не йти. Лише вернутися, знайти місце, де товщий льод. Не робити багато лунок і не скупчуватися на великій площі, а ще мати довгу мотузку, на випадок, якщо доведеться витягти постраждалого з води. Сергій каже, завжди дотримується цих правил безпеки, та все одно має гіркий досвід. Я провалювався вже під лід чимало разів, не на рибальці. Та що ви робили, щоб... Я випливав на спині. Та рятувальники кажуть, найбільший ворог любителів зимової риболовлі. Навіть не тонкий лід, а оковита. Найчастіше люди, які нехтують і потрапляють такі на випадки, це вони в нетверезому стані. Тобто вони, це можуть навіть бути не рибаки. Виходять на льод, нехтують правилами і бувають, починають пригати, скакати на льду, провалюються, рядом нема нікого. Така поведінка нерідко призводить до трагедій. Протягом минулого року маємо 61 пригоду на водних об'єктах, в результаті яких 40 осіб загинуло, з них 5 дітей і 13 врятовано. Якщо говорити про 2024 рік, станом на сьогодні вже маємо 2 випадки, один із яких, на жаль, рибалка загинув, а в іншому випадку 4 нам вдалося врятувати. Цей водолаз у спецкостюмі перевіряє на міцність лід на Дніпрі. Рухається упевнено так, ніби під ногами товста крига. Але вже за кілька метрів іде під воду. Умовно візьмемо, провалився рибалка, і ми поспішаємо на порятунок. А далі водолаз діє так само, як і більшість людей, що провалюються під лід. Активно махає руками, метушиться. Тоді, як замість впадати у паніку, треба навпаки заспокоїтися, перевернутися на спину і покликати на допомогу. Одежа водою набралася, рухи сковані. Ми йому допомагаємо таким чином. Добре, що я в захисному костюмі, тому було мені комфортно. І тримаю на воді там, де течія, там тонше лід. І також можна піти під лід, це саме найстрашніше, на мій погляд. Тому треба бути обачним. Не ходити на риболовлю самому, не перевіряти міцність льоду ударом ноги, носити рятувальний жилет. Прості поради рятувальників, які також можуть убезпечити рибалку від біди. Поки цей матеріал готувався до ефіру, з'явилась інформація про ще 6 врятованих чоловіків на Черкащині. Їх за 200 метрів від берега, поблизу села Лозівок, співробітники ДСНС врятували з крижини. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.